Пане Любомире, ну от як тим громадам, які приєднали, конкурувати з такими підприємствами, як комунальні львівські, коли в них ливають величезні суми, а те, що хоче громада, часто не чують? Насправді громади недаремно протестували проти приєднання. Що, ну, насправді, я думаю, що більшість представників тих громад глобально не були проти приєднання до Львова. Просто ніхто не хотів мати справи з тими нечесними чиновниками. І саме через то був першочерговий спротив. Знаєте, ми тут, знову ж таки, з колегами говорили, і ми бачимо от ситуацію, яка відбувається, коли крадуть, обманюють, а на виборах все одно отримують необхідну підтримку. Знаєте, тобто чиновники вас обкрадуть, але вам сподобається. І ви проголосуєте. Тому коли я чую проблеми Брюховича, для прикладу, я ж піднімаю протокол. Брюховичі проголосували за Садового, які проблеми. І оця вся історія з невивезеним снігом, оця вся історія з непрацюючими комунальними підприємствами глобально має забутись. Тому що перед виборами вам будуть намагатись знову продати якусь нову історію, продати гарні телевізійні картинки, очорнити в першу чергу конкурентів, щоб знову ж таки мешканець прийшов і сказав, ні, ну, з одного боку, мені не подобається ця влада, ну, але щось ніби робить, краде, робить, а з другого боку, так тут же якісь негідники рвуться до влади. Ні-ні-ні, я знову ж таки підтримую. І на наступний день сніг розтане, ями покажуть, скільки їх є в місті Львові, і знову будуть клясти ту погану владу. Глобально, чим відрізняється оця каденція від минулої каденції? В попередній каденції ми мали абсолютну узурпацію влади, коли мер і депутати, по суті, представляли одну політичну силу. Станом на зараз ми маємо трошки іншу ситуацію, коли мер і ота вся армія чиновників залишилась. Правда, представницька гілка влади, тобто ті, хто контролюють тих чиновників, вже не належить самопомочі. Через то ми маємо постійні нарікання з боку чиновників. Тепер готуйтесь, шановні телеглядачі, тепер депутати будуть дуже-дуже погані. Тепер будуть постійні якісь, я не знаю, скандали. От придумали хор депутатський зробити, ну так, потролити депутатський корпус. Будуть придумувати інші якісь нісенітниці, тому що ті депутати їм незручні, вони задають занадто багато питань. Приходить чиновник, каже, що помалювати під'їзд буде коштувати 1 000 000 гривень, мовчки голосуй, не задавай лишніх питань. Бо якщо ти не проголосуєш, ти що, проти того, щоб під'їзд відремонтувати? Та я проти того, щоб крали, я проти того, щоб брехали. Я прекрасно розумію, що бюджет мого рідного міста є достатнім, щоб отримувати кращі послуги, щоб отримувати кращі умови. І, в принципі, моє завдання, та й, зрештою, дуже багатьох моїх колег-депутатів, є якраз те, щоб оці покращення відбулися, і ця робота наша була видна. І тому, попри те, що ми є політичними там конкурентами, опонентами, і будемо багато ставити незручних питань, зрештою, ми будемо намагатись за рахунок цього механізму покращити життєдіяльність нашого міста, щоб результати цієї каденції були видні. І наступний бюджет розвитку, через те, що він не був прийнятий поспіхом, і це не був кіт в мішку, я переконаний, дасть значно кращі результати. Хоча, на жаль, знаєте, як депутати називають оцей бюджет розвитку між собою? Це бюджет виборчих обіцянок минулих виборів мера Садового. Тому що він понаобіцював, йому повірили багато підрядників, зробили вже ті роботи, по суті, а тепер прийшли і сказали, дайте гроші. І, ну, ми вже про це говорили. Зрештою, я переконаний, що в нас є бажання працювати на користь громади, і покращення львів'яни будуть відчувати.